Ласкаво просимо у світ діджея Толі. Стороннім вхід заборонено. Підпис. Тоя. Зрозумілий. Так, це воно. Анатоліє етична програма. Місячні трамбони. На Київ 98 fm Година розмов із киянами за походженням та духом. Із Анатолієм Вехсклярським щовівторка о 20-ті. Добрий вечір, шановні слухачі і глядачі Радіо Києва. У ефірі щотижнева програма Місячні тренбони». Якщо запитати в будь-якого колекціонера, фахівця, колеги митця або навіть звичайного поціновувача живопису, хто з сучасних майстрів сьогодні є уособленням поняття Сучасний живопис в Україні, то серед найкращих з тих, кого назвуть, обов'язково виникне ім'я мого сьогоднішнього гостя Матвія Вайсберга. Художніх Максим Вайсберг належить до Матвій. Ой, я сказав, а я сказав. сказав Максим. Максим, це тому, що ми про Дунаєвського говорили до Програм. програми. Матвій, про нього пишуть, про тебе пишуть, що ти один з най... найвпливовіших майстрів. Твої картини неодноразово експонувалися в зарубіжних художніх музеях, галереях. Швейцарія, Сполучені Штати, Британія, Німеччина, Голландія, Польща, Австрія, Грузія. Доброго вечора, Матвій. Доброго вечора, Анатолій. Ти кажеш про себе, як киянин у, у четвертому поколінні? Ну, з одного боку у четвертому, з іншого боку в третьому. Точно. Це бо баб... да, бабуся була малою ще в Бердичеві народилася. По, по маміне на лінії. Розкажи мені, будь ласка, про свій Київ. Мій Київ, мій Київ, це мій дім да, але не тільки, бо друга моя бабуся жила на кричатику 44. Ти знаєш цей двір. Його знають всі музиканти. Його знають всі музиканти. Але я, коли я там жив, там, там де зараз музиканти, там був просто льох видавництва аерофлоту, щось таке. Да, і там, там папери якісь тримали і так далі. Це, і це моя така середа, де я виріс, де я, яку я любив. Хрещатик і, і Богдана Хмельницького. Я на якби на два діма на два дома. Там бабуся жила одна в 68-му номері по Богдану. Будинок, одна, в якому жили українські да, письменники. будинок українських письменників, в якому жив мій дід. Завдяки йому ця квартира є. Він загинув на війні. Залишив, ну, залишив по собі ту спадщину, якою я користуюсь. Наразі і мій син користується. Я маю надію, що він зустріне ще в цьому будинку там століття, бо, здається, 35-го року заселилися туди. А... Прошлого століття. Твоє, твоє місто, воно має якісь кордони. А... Ти знаєш, я навіть якось уявно собі намагався ці кордони обмалювати, да? от, от де закінчується моє місце. Ну, приблизно я знаю. Приблизно я знаю, там якось я уявляю ці абріси. Хоча є, є такі анклави, скажімо. Да? Ну, я навчався в республіканській художній школі і весь. Всі парки, які, да, які там на серці, це все моє також дитинство, моє, моє, моя юність, і це, ну, різні речі. Да. Ну, особливо, особливо центр. Особливо центр особливо. Причому такий центр, ну от я ж кажу, від Хрещатика, туди до, може, площі перемоги. З одного боку, з іншого боку, до там, ну, ну не знаю, ну такі. Уявляю собі такий Київ свій. Ну він різний. Це не значить, що, скажімо, Лівій Берег чи. Ну, Троє на Троєщині я мало бував. Село Троєщина. Е, е, село знаєш, іноді, іноді я, коли попадаю. хутор. Коли я попадаю іноді на Троєщину, скажімо, давно не був. Мені здається, що... Е, Тут око виховується якось інакше, ніж у людей, які живуть десь в такому історичному місці. Я не проти Троєщини абсолютно. Бо люди, ну, але там, я не дарма підкреслив, село Троєщина. Село Троєщина. Село -село. Хутір отрадний колись був. Так, так, так. Червоний хутір. Червоний хутір, так, і так далі. Але все це Київ. Очевидно, що все це Київ і Мегаполіс, це мег мегаполіс так. І і знаєш, ну скажімо, якщо брати сучасний да стан, то там Ірпіні Буча, це також майже Київ. Це моє дитинство, це мої піонерські табори і так далі. Ворзель в Ворзель. Ворзель, я взагалі півроку провів в санаторії, бо в мене серцева хвороба була вже, коли мені було там одинадцять років. Скажімо, півроку я був там в Ворзелі. Ти кажеш, художник змінює світ, і це зовсім не метафора. Корбюзьє, який повністю змінив вигляд архітектури міст, стверджував, що він вийшов з кубійських натюрмортів Пікассо і брака, звідки вийшла архітектура сучасного Києва? Ой, Вона ну, теж змінюється до Ну. Но... Знаєш, ну якщо брати коріння, то з того самого, але, але є ж такі точки да, скажімо, якщо брати там якусь там пряму лінію, то. Від Натюрморту там Брака крізь карбюзьє і до якоїсь, я не знаю, шедевра там, ну, сучасної архітектури. А є така лінія, чого ізволити, да? і, і і Лінія, яка, на жаль, там більш розмова про бабло, ніж про красу, ніж про. Ніж естетику і так далі. І знаєш, я вже просто трошки як сказати, ну, ось ми там воювали в свій час там за сіну, сіний ринок ще За щось, ну, за бульвар, на ти знаєш, на бульвар на Кудрявську. За... Це ми все Але разом ми робили. відбили пейзажну алею. Відбили пейзажну алею, Але я пам'ятаю, коли вона була ще е, такою, як до того, як там була пейзажна алея. Там був частний сектор, приватний сектор. Гончарка, Гончарка, да, і так далі. Ну, ну, як сказати, ну, знаєте, знаєш, і в мене дуже величезні, скажімо, претензії до. Архітектурного цеху до людей, які це все роблять, бо вони роблять дійсно чого і зволять. Чого папа скаже, того ми і зробимо. А причому архітектор це така професія, якась ну, може, найголовніша взагалі, одна з найголовніших професій людства, бо ти по собі залишаєш. Залишаєш міста, будинки і так далі. Але ну, залишають те, що залишають. такі... Що сталося з тобою з 24 лютого? 24 лютого я прокинувся десь за півгодини до першого вибуху, бо я вже знав, що буде війна, я подивився засідання Радбезу їхнього. Я дуже добре пам'ятав засідання Радбезу. 2014 року, коли вони в Крим напали на Крим, і я розумів, що буде війна. Я нікуди не збирався. Ми з дружиною пішли щось купляти, там ліків, якісь, водички, там щось таке. І тут мені зателефонували і сказали, що ми до тебе їдемо. Мої друзі. Це так, ну, друзі, вони пов'язані. Така Танечка Крітенко, вона пов'язана з проповідниками, такими протестантськими у Польщі, також моїми друзями, я людина взагалі не, не віруюча. Ну, то мої друзі. Да? І у них якісь були, ну, вони вирішили, що вони повинні врятувати мене і мою родину. А я їхати нікуди не хотів, і я сказав, що. Е, ну, їдьте, да, сказав я своїм, да, я сказав сину і, і дружині. А вони сказали, без мене ми не поїдемо, без тебе ми, ми не поїдемо. І в мене став найважчий може, вибір в моєму житті. Ну, У мене були важкі вибори, але це був чи най, не найважчий. Я, ми сіли, це, це буквально все було там за пів години, за годину, я не знаю, трапилось. Маленький, маленький чемоданчик, як тривожний чемоданчик. Да? І на, на трьох такі, авіаційного такого розміру ми сіли і четверо суток ми перетинали кордон, і це було, був якийсь жах. І я хотів весь час прокинутися і бігти назад до Києва. І, і, я кудись телефонував. В мене таке якось було божевільне божевільний такий стан. Я, ми, ми приїжджали коли Львів. Я телефонував друзям, що там я до вас якось приєднаюся і так далі. Ну потім я зрозумів, що це така дорога, яка має тільки один напрямок. Так вийшло вже. Так вийшло. Це як знає, знаєш, таке горизонт подій у фізики. Да, ти попадаєш туди і все, і ти вже, ти вже там. Ну і так вийшло. Да, от з 24 по якийсь там, там лютий ми, ми були в дорозі. Це було дуже важко, це було дуже тяжко. В мене постійно е, боліло серце. В мене, е, коли я поїхав, такий був стан, як мені е, лікарі сказали після ковідного міокардиту такого. Ну, в мене взагалі там є проблеми з серцем. Тут. І, і в мене була така іноді, я думав, що я не доїду просто. Але я розумів, що я повинен доїхати, бо я не на... дитина, Дружина, дитина, і, ну і сам також, <смас> самому також. Ну і так якось вийшло. Що і як доїдули. довго ти був за межами? Я різних? повернувся 16 травня. 16 травня. А, ти кажеш про себе, я людина абсолютно нерелігійна. Да. А, Так. І що означає це? Ну, це означає, не, не... що я людина абсолютно не релігійна. А що таке релігійна людина? Релігійна людина це людина, з мого погляду, да, яка. So. Якісь, які, ну, яка що? Е, яка. яка е, ну, як, якому. Ну, Якісь обряди виконує, да, якісь там ну, молитви робить і так далі. Яка ну, в кінці кінців да, вірить в існування вищого разуму, креаціонізм, да, як в науці кажуть, креаціонізм, наявність як українського создателя. Ну, і так зрозуміло, да? так. наявність того, хто все, творець, все да, Творця. наявність творця. Е, знаєш, я притримуюсь того, колись Лаплас сказав Бонапарту, коли він показував Бонапарту свою е, сонячну систему, модель. І Бонапарт його нього запитав, а де тут Бог, де місце Бога? А Лаплас йому відповів, що в моєму в проєкті міроздання гіпотіза Бога не, не, не потрібна. знаєш. Це ну, це така така річ, це не означає. Знаєш, мені здається, що це таке, є така книжка, а знову ж таки, у людини правда, релігійної Пауля Тіллеха, мужність буття. Мені здається, що мужність буття вона в цьому також полягає. бо я Повинен залишити по собі тут і зараз, да, якісь, якісь ну, правильні, чи я не знаю, як сказати речі, правильні, правильні спогади про себе. Да, якусь таку пам'ять, щоб було не соромно, скажімо, моєму сину, людям, які знали мене і так далі. Ти кажеш, я не знаю, чим би я займався, якби не малював. Я не люблю слово професіонал, воно швидше означає економічну категорію, Абсолютно. строго кажучи. Ван Гог був професіоналом, він був генієм. Він професійно не заробляв живописом. Хоч мріяв про все це життя. Ти опанував мрію Ван Гога? Ти заробляєш лише живописом? Я заробляю лише живописом в цьому сенсі. Я людина, це великий дуже елемент щастя. Я, е, хотілося б заробляти більше, але я, знаєш, тут парадоксальна така ситуація. Я нічого не роблю, щоб заробити, але заробляю тим, що я роблю. Ну така якась постановка питання в мене. Е, і я дуже здивувався, нас як навчали в художній школі, да, ще з радянських часів. І сама постановка питання була непогана, що художника якось визнають після того, як він помре. Ну, щось ти намалював, потім ти помер, а потім хтось знайшов, Абатічелі та, е, згадали через 400 років, ну такі ми. ми а, ну, Ван Гог там його раніше згадали, але він також помер. І це була непогана така школа. Е, ти розумів, що ти все рівно якось спілкуєшся з вічністю. Е, а потім, коли з'ясувалося, що. Іноді щось і купляють, що ти робиш те, що ти вважаєш за потрібне. І нікому нічого не обіцяєш, але це ще іноді ну, ти за це можеш якось існувати, да, і якось кормити себе і, і свою родину це дуже великий елемент щастя. Не так, не так багато, як хотілося б насправді. Да, і бувають дуже скрутні часи. Ну, зараз, наприклад. І бували дуже скрутні часи, щоб було зрозуміло, я десь у вільному падінні, десь з 1985 року, як я закінчив інститут, поліграф свій. І я став вуличним художником. Я був. Я дуже гордий цим періодом. І коли ну, це таке ну, дуже щаслива. Щаслива професія. — Вуличний художник як вуличний музикант. Розумію, про що йдеться. Я знаю. А скажи. А я і вуличним музикантом трошки також був. Ти пам'ятаєш свою першу продаж свого першого твору. Пам'ятаю. Що це була за картина і скільки грошей? Що це була, я конкретно не пам'ятаю. Я пам'ятаю, що це був якийсь пейзаж, який я продав на день Києва. Це був, здається, 85-й рік. І купляли тоді така е, інтелігенція київська. Е, щось вони ходили там, роздивлялися. Я і купили в мене, здається, за 30 карбованців радянських ще. Це досить достатньо. такі. Да, я напоїв всю компанію. Я хотів якраз питати, <рес> я всю компанію, трошки залишили, щось я мамі віддав. Ну, я така, такий до Якогось ступеня да, непоганий був, у всякому разі, син. Мені здається, треба було б запитати у моїх батьків. Не думаю, що вони так би. Прямо і сказали, да, але може, може, і так. І, але перше, що я зробив, да, ми, ми пішли якраз туди, де в мене зараз майстерня, накупили там якогось бухла, ну і там випили. Дуже весело було. Е, ти народився в 50, 1958 році в Києві. Страшно сказати. Так, так, нічого страшного. В родині шахіста Семена Вайсберга, мама, мистецтвознавець, дід поет. Бабуся, мама батька, семиразова чемпіонка України з шахів Берта Вайсберг. поет і шахістка. Це ж просто сюжет для кінострічки. А, а прадід ще був купець першої гільдії, якому належала, належав елеватор тут в Києві. Буржуй. Це, ти е ти він дивився... бур буржуй, але ти це, це серіал... з одного боку, а з іншого боку, ні. С Суцільні пролітерії. Ти дивився серіал Хід королеви? Я чув про нього. Я чув про нього. Я трошки Знаєш про що? трошки боюся. Да. Я знаю навіть кого мали на увазі ноного Пріндашвілі, і знаю, що вона дуже не сприйняла цей серіал. Тому я боюсь трошки. Оскільки я й шахової родини, я не став шахистом, хоча займався трошки. Да. Зараз мій син мені здається, що так дуже він правда онлайн грає, але я вже з ним не сяду. А він з то вигравав в тебе, хоч раз? Я думаю, я зараз не сяду, я боюсь, бо він ну, йому е, зараз шістнадцять ну, чи вісімнадцять? Йому сімнадцять. Чи... Да. Сімнадцять він займався останні... трошки. Потім так трошки не пощастило з тренером. Ну в якому сенсі, що тренер не навчив його, що шахи це по перше за все гра. А, а, а не тільки робота. Але пройшло кілька років. і Він самостійно він перебирає варіанти, про які я вже не чув. Знаєш, ну це ж зараз інші шахи. Він може грати онлайн, він дивиться всі ці уроки. Якщо мені потрібно було щось там знати про там, іспанську партію чи щось таке, да, я йшов до клубу Авангард, де я там трошки на, на площі перемоги, genau. ти знаєш такий. Я у батька щось питав, і книжки були. А для них відкрив і дивишся, як Карлсон з накамурою, там шпілят і так далі. Шахіст в Радянському Союзі це як балет. Одне з досягнень і предмет гордості. Тобто і тато, і бабуся заробляли грою в шахи. Ой, ти знаєш, заробляло це взагалі просто. Заробляла, може, кілька десятків людей, ми дозволяли це зробити. Бабуся моя семіразова чемпіонка України насправді да, працювала коректором в військовій типографії, де нажила собі гіпертонію і померла там дуже рано. А ну, останні роки вона була пенсіонеркою. Я навіть пам'ятаю скільки в нього 54 карбованці була пенсія, і вона здавала одну із кімнат на хрещатику 44 студенткам, бо було... звести кінці з кінцями було неможливо. Мені це дуже подобалось, бо студентки, бо я спав у прохідній кімнаті, мені було там років 14-15, а студентки повсходили, знаєш, дівчата молоді. Мені це дуже подобалось. щоб ти зр... да, Вона ще по ночах клацала на машинці. У неї була машинка, це був такий шаховий приз, бо там були шахові букви, шахові літери. І вона по 30 копійок друкувала партії для шахістів. Ну, якось виживала. Да? Батько мій викладав шахи незрячим. В УТОСі. тут неподалік, і на Подолі також УТОС. Це він придумав собі таку, такий, в такий спосіб заробляти гроші. Ну, він був там, кандидат майстри. Це було для того часу ну, досить, така, досить сильний шахіст. Він, ну, я, Знаєш, я, я бачив, у нас вдома були і великі шахісти при, приїздили. У нас був особливо на Хречатку 44, це просто була така шахівниця. Да? Перший поверх, от якраз ти уявляєш собі, де Еріка був да? напроти наші вікна на першому поверсі, там mm -hmm. на розі. На першому поверсі. На вважаю. першому поверсі, да? такий напівподвал. І туди просто. Через вікна лазили шахисти туди-сюди, там і так далі. Хтось писав, був такий е, знаний, дуже е, журналіст, шаховий майстер Юхим Лазарів, друг мого батька. Він писав, що коли він потрапив до нашої квартири першого разу, він нікуди ніколи не бачив стільки шахів такого диму. Ну, папіросного, папіросного да, і стільки жінок і чоловіків, які грають в шахи. Нічого, шахи взагалі, ну, батька якось годували, бо він ці секції, просто там у нього було три чи чотири секції у різних місцях Києва, Туси. Кожна секція, здається, десь було там по 40 чи по 50 карбовниців. Таким чином він якось собі ну, таку середню, середню зарплатню якось заробляв. А ну бабуся, знаєш, вона може чемпіонка да, України. Вона із-за того, що вона не ну, чоловік загинув на війні. В мене оба дідуся загинули. І в неї не було можливості ні готуватися як слід. Вона була одна із, мені здається, найбільш перспективних шахисток свого часу. Вона там була навіть колись. Вона була там на чолі чемпіонату СРСР, але в кінці все це сказалось. Вона п'яте місце зайняла. Уявляєш, п'яте місце в СРСР. Це так в, в самій тоді, як казали шаховій країні світу. Ну, така я ж серед шахів цих виріс. Чому мама вирішила, що ти художник? Ти знаєш, я малював. Я малював, я все замалював, Токи що тільки я можу. Я тільки все замалював, що я міг замалювати, ще маленький. Е, я б стелю замалював, але високо було трошки. Всі стіни і е, моїм батькам це подобалось. А потім, коли мати поступила, мені здається, було років шість, вона поступила на мистецтвознавство, знавство. І з'явилися в домі товсті книжки з, з картинками, і до шахістів додалися. І, містець да, містець і, тут, да, і тут моя доля була вирішена не стільки, що мистецтвознавці, а стільки, що я дивився ці картинки, і я просто був у захваті. Їх перемальовувати почав. Може, я досі люблю перемальовувати різні картинки з книжок, і так, і не з книжок. І все. І я, знаєш, я дуже швидко, що називається, від дитячого способу малювання перейшов до якогось там дорослого. Всі казали, ну не може дитина мала так намалювати там коня, коли він не знає анатомію. А що мені анатомію було знати, коли я дивився, як конь там, у Кандатіра Каліоні, да, чи там у когось ще. Із, із італійців на картинці. І потім мати вирішила, і вона мені мене вже після 4 класу, я підготувався, бо знали, що таке республіканська художня школа. І за ручку мене привели, я здав, я склав іспити, бо це була школа, ну як лисенка, да? музикальна, це була школа така спеціалізована. спеціалізована. І все і вирішено було і моє професійне життя. Назавжди. Ти, ти часто кажеш, що захоплювався свого часу історією Французької революції Дантоном, Робісп'єром, Маратом за свої погляди, ти, за своїми, ти скоріш лівий. Як ти бачиш ідеальний Ізкурсія світ? Лівого. Ну. Яким ти бачиш ідеальний світ? Ти знаєш, я би собі, я так уявляю, це якоюсь шкалою, е, е, з одного боку крайньою точкою є справедливість з іншого свобода. І по цій шкалі десь щось таке повзає, де? десь все ж таки, я уявляю, вона така, вона е не може бути постійною ця точка, е яка е якось е ну, в часі повинна бути найважливішою. Трошки лівіше, трошки правіше. Для мене трошки лівіше, але все ж таки ближче зараз до центру. Бо, знаєш, коли я був малий, ну, малий, молодий, да, я був дійсно Лівак. Я, ні. У тому сенсі, в якому зараз ліваки, я ніколи не був. Ніколи не був. Бо в мене, знаєш, ну, Відчуття справедливості, це щось інше, ніж просто там лівак чи не лівак. Це трошки, така, трошки, трошки такий стереотип. Вже зараз він такий зроблений цей стереотип. Я ні від чого не відрікаюся. Да? Я, я, Який є, такі я є, є. Да? В мене там вдома висіли там портрети чи Гівари і таке інше. Але це було, ну, по-перше, колись. Подруге, ну, ну, це щось інше, ніж те, що я уяв... ніж ті ліваки, які нас в Берліні троліли, коли я малював на мурі Берлінської стіни там мурал, присвячений Українській революції. А прийшли ліваки з, з руськими фашистами, нас троліли. Ну, які вони ліваки? Це я лівак, а вони хто? Хочу сказати, тут у мене, там, де ти зараз сидиш, був в гостях Сергій Філімонов, це командир гонору. Вони праві, ну, називають себе правими, і весь час про справедливість. Справедливість цим словом користуються всі, всі вимагають справедливість. Справедливість, правда для Кожного настільки ну, різна. Ну, Толяк, знаєш, на цій шкалі, яку я уявляю собі, да, справедливість це дуже страшна річ, коли вона крайня. Коли вона крайня, бо справедлива може загнати всіх в концтабір і там всіх тримати однаково. Свобода, з іншого боку, також трохи страшна річ, да, коли свобода можна все. Десь, десь, в чомусь повинен, повинен бути якісь, які, якась золота середина. Між ними має бри... бути... маже, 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 uh, да. Совість. Ну, совість, це, це вже така особиста справа, мені здається. Або страх Божий. Ну, Знаєш, я не знаю, кого спасав страх Божий. Е, е, мит Унс було написано на клинках да, Так. З нами Бог. Uh -huh. Знаєш, і е, ч, я тобі скажу, чому я ще людина не віруюча. Тому що люба свої. конфесія е, виявляє себе якось: ми праві, да? ми особ, особливі, ми найкращі. Всі інші ну, в найкращому разі повинні слідувати нам. Ліві зазвичай це там соціалісти, комуністи. Ну, соціал-демократи також. Соціал-демократи. В Україні були взагалі справжні? Ну, і вибач, а Петлюра, а Вінніченка. Ну, ти пригадав про Україну. А, ти, ти пригадав Україну Вони всі були про ліві, вони, вони всі були з деякі, соціал-демократи, але українського штибу. Я мав на увазі е, Незалежної України 90, з 91-го року. Ну, е, це якраз, Ой, знаєш, ми, хоч все, хоч ми все, е, знаєш, це як е, згадатимо еклезіаст, да, що все, все е, в, е, в часі. Да, і після, після такої лівої? лівої в, укроп, укроп, е, як це звати, так? в лапках. У лапках, да, лівої в лапках. Сілітньої ідеї такої, да? очевидно, що ліва ідея якось для багатьох стала просто неприйнятна. Тому вона різна, знаєш. Ну там Франсуа Мітеран був соціалістом, наприклад. Да? Та, я Байден демократ, я не знаю наскільки він лівий. Да? Уж, уж дійсно для мене краще ніж Трамп. Правий. Так що тут, тут є різні, да, не можна казати, що тільки, тільки один полюс, тільки одна правота якась може бути. Пам'ятаю, мене особисто просто приголомшила серія твоїх робіт: Стіна. І, і от я читаю: до того, як я написав стіна, я потрапив до музею Прадо. Там я, нарешті, побачив чорні картини Гої. Треба обов'язково пояснити, що таке стіна. Стіна Матвія Вайсберга. Це Цикл картин, 28 їх, написані в січні лютому 2014 року під час подій Революції Гідності. Матвій написав серію у, рекорд, у рекордний термін за 40 днів. Розкажи про свій Майдан. До речі, ти був на Майдані 4-го року? Я був на Майдані 4-го року. Я був на Майдані 4-го року. Я був на Майдані 4-го року, один із перших, може, так трапилось, що я. Відвів свою дружину, вона була тоді вагітна нашим сином, працювала в Ін'язі. 17 років. Так. Да. Працювала, працювала в Ін'язі, я її відвів за ручку, дав слово нікуди не йти і пішов одразу на Майдан. І там це було дуже рано, бо це було пів на девяту Я прийшов і нікого не було ще. Потім я льоньку зустрів Комського. І мені здалося, що все. Да, і я ж йшов і щось про себе таке. Треба, щоб якась пісня була, знаєш, як Сім да? щось таке. Ну, і... Щось має звучати. Щось має звучати. Да? Для мене така була важлива, вона і зараз важлива. Да? Там, «Галіча, ти би вийшов на площу, тут назначений час. Присвячена тим вісьмом людям, які вийшли на площу, коли там 68-го року е війшли в Чехословаччину радянські mm. війська. Да. І я, я не знав, куди я йду. Я не знав, куди я йду. Я йду. думав, що може це буде площа Тяньаньмень. що може це бути. Ми не знали, Толік, ми не знали тоді, не знали тоді да, що буде. Я прийшов, там було е чоловік 50, потім о 10-й там вже було 10 тисяч. Потім там було 100 тисяч і зайняли всю площу. Я був очевидно з першого, з перших хвилин я був на Майдані ще четвертого року. Чим відрізняється Майдан Четвертого і 13-го? 13 ну майдан е був, е знаєш, я колись сказав десь на другий місяць майдану 14-го, що ми співаємо другий майдан. Ми співали. Майдан перший був трошки такий карнавальний, він класний був, класнючий, дуже такий красивий, веселий, помаранчевий. Співали там, да, якось все було було так. І ми співали другий Майдан, аж до того моменту, як нас не почали вбити, вбивати, і там хватати, і хапати, і саджати і так далі. І з'явився страх, який не можна все ж таки порівняти з тим, що потім. Трапилось, да, але, але це вже було це був вже інший майдан. Разом з критиком Андрієм е, розробив концепцію художнього Арієргарду. Тобто, це не знаходити нового, ні, ну, не ні, шукати ні. нове, а повертатись до первинності, до ні, джерел? Ні, ні, ні. Ну що значить не шука... шукати нове? Наве ти можеш не шукати, і тоді ти, там, я не знаю, ким ти будеш. Ні, тут е, йдеться дещо про інше. Що у кожної ідеї є початок і є кінець, да, у, кожного, у кожного руху, скажімо. Да. Називається зараз імпресіоністами. Ну, як на мене, трошки смішно. Я просто так щось ляпнув, таке, що всі авангарди всі авангардисти, а давай будемо мар'єргар. А Андрій до цього таку, такі сенси вніс, що ми якось захищаємо якісь базові цінності. Ну просто от знаєш, в якісь часи сказав, а ти що, ти живописом займаєшся? Та то дурня. Давай щось там робити, там, я не знаю, інсталяції, хеппенінг, там і ще щось. Чим ви працюєте? Шось, <працюєте> шось, я дерегант. Я Добре, да, <працюєш> а... <працюєш> <працюєш> да, а працюєш ким? А да. працюєш ким, у вільний час ти там, а ким ти працюєш. Ну, я працюю, я знаю, я художником працюю. Ну і так далі, знаєш. Е, е, прийшов час захищати навіть ну, живопис як такий. Що ж? А що так? Е, спитав одного дуже модного потім художника, а були на виставці? Були. Ну як вам картинки, сказав він мені. Знаєш, У вас є книжка? Е, книжки, є. та одна вже є. Знаєш, там, купить ще одну книжку, а в мене одна вже є. Картинки. Вони для мене це невичерпана річ, і тому ми якось я не можу сказати, що ми там київські аріергардісти. Такий був період, така була ідея, вона була непогана. І ну, не можна нести такий, такий прапор, бо очевидно, що це вже ну, в минулому трошки. Да? Але це було. Я почув просто про темні картинки ГОї і вирішив спитати. Ось... Чи завжди, коли ти малюєш, ти розумієш, хто говорить через тебе. Ну тобто, з яких джерел твір. Я просто вперше побачив твої картини в галереї «Дукат» у Леоніда Комського. Ну, і я просто був в захопленні, збентежений. Був це про А які саме толі? Знаєш, я не можу пригадати, але це було абсолютно. Те, що я люблю, у тебе картина, темні картини, всередині щось відбувалося і це просто як театр от картина, яка мене поглинула, я почав роздивлятися, ну, як зайшов в кімнату. Ну так, да. якщо ви ще дивитися в бездну, то бізна обов'язково Напочне... да, почне дивитися в тебе. Я на, де... на багатьох твоїх виставках був, і твоя творчість, попри те, що одна особа малює. Вони різні, різний настрій, різні... Ну, школа не можу сказати, я не настільки фахівець, але відрізняються категорично. Тому і запитую, може в кожних робот, роботах ти пригадуєш ти ж мистецтвознавець такий самий ти пригадуєш? Ти знаєш, ну є якийсь набір все ж таки прийомів. Ну як і музиканта тебе, да, для тебе це буде е, ясно. Якийсь набор, якісь прийомів. Але це не тільки, знаєш, різний я чи не різний. Я, мені важко сказати, бо я не можу на себе подивитися збоку. Але якщо я би малював весь час одне те ж саме, ну я б просто помер би, мені було б дуже якось так жити не, не, не дуже весело. І я реагую, якось я реагую. що, що до чорних картин Гоя, які тут, тут просто. Ну, це такі, знаєш, це такі, такі, бувають, такі бувають якісь зустрічі. Бо я колись побачив одну таку картину, ще була виставка, здається, Хаммара, при, ще за часів радянських привозили до Києва, і там був такий портрет дядюшки. Чорна картина, вона мене вразила, просто вразила. Я не зрозумів, це як взагалі, що це, це як. А потім аж за півроку до Майдану 2014 року так вийшло, що я був в, в галереї Прадо. Галерія Прадо – це мрія кожного художника і не тільки художника, да, і взагалі людини, щоб туди потрапити. Але е, я дивився е, улюбленого свого Веласкеса, я дивився Ельгріко і так далі. Але більш за все я хотів побачити ці чорні картини Гої, негреспінчурес, яких звуть оста, ну, останнього періоду. І е, майже закривався вже музей, і така тітонька стала мене не пускати, і я їй сказав: Я сюди для цього приїхав! І вони якось мене пропустили. Я в цих залах я був один. Ну, це було хвилин 20, може бути. Да? Я побачив ці картини, і я тобі скажу таке, що це десь через півроку стався Майдан. І коли я малював, ну, Майдан стався раніше, а малювати я став трошки пізніше, за часів Майдану. І якби не ця зустріч, то моя би стіна була б іншою. Бо я очевидно, що це була зустріч з тим чорним Гоєм. Дуже така, дуже для мене важлива. Це не, зна... не, не не значить, що я там щось перемальовував чи не перемальовував. Ну, якось, да, якісь... я, да, якось вплинуло. І це нормально абсолютно. І, і впливає, і весь час впливає. І це може якийсь діалог, інша інша річ, що ти кажеш, впізнаваємо. Я думаю, що да так, я впізнаваємо. і Знаєш, Гьоте казав, що стіль це людина. Ти, ну, стіль – це людина. Ти навчався, був студентом Ігоря Диченка. Ми були знайомі з Ігорем. Так, я сказав. дружив з ним, так. Да. Я, я теж, бо він одного разу підійшов до мене після концерту і зізнався, що є прихильником моєї творчості. Будь а клас. далі я часто відвідував його виставки. Він був одним з найцікавіших і найважливіших колекціонерів Києва. Ну, я Віч, думаю, що України, України я думаю, що і не тільки так. Да. Бойчук, <laughs> Сальвадор Далі. Знаєш найважливіше, що зробив Ігор Сергійович? Він е, зробив такі, як би сказати, е, таку часову таку протягненість якусь. Е, я, наприклад, виставлявся разом з Малевичем. Я виставлявся разом з Багамазовим. Я виставлявся разом з Екстер. І я думаю, що більш ніж половина. Київських і українських художників можуть сказати те ж саме. Це дуже важлива річ, це дуже важлива річ. Розпала связь времін, якось там, я не пам'ятаю, як це українською, в Гамліті. Да? Він таку зв'язок часів. Ігор, це просто дивина. Да Він од одного разу в тому театрі аперіти, який ти згадав, де це був 89 й рік, рок. Там була виставка чомусь п'яти чи шести картин, серед, серед яких був Малєвіч, е, здається, Екстер, Аким Лєвич. Покійний, і я, молодий хлопець, я ходив такий просто прибацаний, знаєш. Один кінокритик так на мене за це образився, що 20 років ми з ним не розмовляли. А Тишлер там був. Він за Тишлера образився, не екстер, Тишляр. Коли де ти побачив картину, яка найбільше вплинула на тебе, вразила, що це була за картина і чия. Ой, так важко сказати. Ти знаєш, важко. Ну добре, я не пам'ятаєш, ні ні, не... ні, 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 так, таких картин, знаєш, це як постійна якась закоханість. Скажімо, одного часу я був закоханий, скажімо, там, я не знаю, у Жоржі де Делатура. Хто не був закоханий з художників у меділяні, той мені Але не друг. Першого ти не назвав. Значить, першого, першого ну, не, не пам'ятаєш. Першого скажу. Скажу. Колись мама мене, е, мене застигла на розгляданні. Мене було, здається, років 5 чи 6, на розгляданні картини ренуара Купальниці. Мене дуже цікавили ці оголені жінки. Мені було дуже соромно, а мама сміялась. Оце я пам'ятаю. З чого починається нова робота Вайсберга? З ідеї, мазка, набору кольорів, з якоїсь події. Ти знаєш, з чого завгодно. Ну, По-перше, споч... ну, по я думаю. Ну, Деякі люди що я думаю, вони бачать. Це ідея, у снах ідея не, ви... не виникає сама по собі, здається. Це може бути з погляду, з якогось е... чогось побаченого, навіть чогось прочитаного, да? чогось. Ну, я не знаю, це буває так. Як поет боїться забити какое-то в муках ночей рожденне слово величием равное Богу. Знаєш, ну це буває. А буває просто ти, ти подивився у вікно, да, моє вікно, і там мій мі двор письменницький, і я побачив, що це, ну, це ж просто брейгель якийсь. Сніг падає. Це... І, і... Брейгель, о, Просто кохання. З вікна. Кохання да, на, на все життя. Дуже як, багато. Як вплинула на тебе війна? Що змінилось в Матвії з 24 лютого? Як вплинула я кажу, на мене війна. Повномасштабне вторгнення. Я не знаю. Я думаю, що ми ще на, цей, на це питання не можемо відповісти. Я можу тільки сказати, що е, я дуже. Мені дуже важко було було, що я був не в Києві. Я дуже... Страждав від цього, але може бути я для того поїхав, щоб зробити свій оцей дорожній щоденник. І я рятувався цим дорожнім щоденником. Ти бачив да, виставку? Да, я був. Ти бачив виставку. так, ну, да, І мені, да, і мені я, дуже, я мав дуже надію, що це не тільки мені потрібно, ще комусь і цьому є докази насправді. Да. Мені потім казали, що чекали на мої роботи. Мистецтво чекали буває цілюще. Я не знаю, як, як моє мистецтво. Ну для мене воно було цілюще. Це точно. Ну, якщо не цілюще, то, то рятівне. Що тішить тебе окрім живопису? Спорт, література, музика? Ой, ти знаєш дуже багато речей. Дуже багато ну першим речей. нічого література, не називаєш. література, спорт. Я дуже люблю футбол. Ну там у помі... згадані шах, Я шах... Я дуже я дуже багато чого люблю. Ти народився в в глибокому радянському союзі в найкращі його часи. В найкращі, чому тому, що він вже не був такий репресивний, як в 30-40-й сороковій. Він був не такий затиснутий, обмежений в культурному плані вже проривались. Американське, французьке, італійське, подекуди британське кіно я теж бачив в дитинстві в юності. Ми вже знали про Бітлз, Діперпол, Дорс, Ли, Цеплін, Христос Ісус, Суперзірка. А що ти скажеш про рівень незалежної України, починаючи з 91-го? Що змінилось як? Хто з сучасних українців з 91-го надихав чи надихає тебе? Хто цікавий в живописі, музиці, спорті? Ну, що, ну, скажімо, музика, да? ну, ти знаєш, що мій друг там Женя Громов. І, і крім через Женю, я знаєш, винайшов для себе оцю групу да, учнів. Сільвестрова всі знають, да? там, там Губа, і Гадзяцький і так далі. І це величезна якась сила. Да? Сучасна музика така, ну, мої друзі, ти і, і Фома, і там, і, і ще. Знаєш, Така потужна культурна сила в нас зараз. А художники, я взагалі вважаю, я таку цю ідею носився з ідеєю київської школи, скажімо, київської, тому що ну все ж таки е, сказати, суцільна українська школа це трошки строката, бо є одеська школа, бо є львівська школа. А як київська школа, вона вбирає в собі. До е, якогось ступеню і Одеську, скажімо, Ройбург жив, жив на, на два міста, да, і Львівську хтось приїжджає, виставляється і так далі. Але це дуже потужно, і мені здається, що не в кожному столітті так трапляється, як щоб в одному і тому ж самому місті було декілька десятків, якщо не сотень першокласних художників, першокласних музикантів. Да. Тобто ми такі самодостатні, ми можемо, ну я не знаю, в цьому. Сенсі не тільки самодостатні, але ми можемо ще і світу дещо розповісти. Людина мистецтва, немов людина без шкіри, електричні струми просто з усіх боків торкнувся і маестро спалахнув. Часто твори, вислови стають пророцькими. Війна як вона має закінчитися? Що ти передбачаєш для країни для України в неї? Найближчому майбутньому, яким воно буде? Я боюсь вангувати зараз. Знаєш, мій батько казав, що людина не дуже схильна до футурології, але що це буде наша перемога, остаточна в мене немає жодного сумніву. Бо людське серце і справедливість, про яку ми казали, не може допустити нічого іншого. Я дуже пишаюся країною, в якої я маю честь жити, да, я народився і маю честь жити, і народом, який просто, ну, я не знаю, це ми, ми просто побачили знову один одного, да, і наші горизонтальні зв'язки, здається, це найголовніше. Ось, ось це саме головне в нашій майбутній перемозі. Я маю надію, що це буде не так довго, бо як там. У одного з улюблених моїх письменників, там хай що не кажуть, да, Хармса. Е, жизнь перемагає невпізнаним за, е, способом якимось. Знаєш. No. Чи то хуйло помре, чи щось таке, щось станеться. Да, і, і світ нам допомагає, і, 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 і Бог, нехай я, це буде звучати із моїх, да, із моїх нерелігійних, е, нерелігійних уст. уст да, ну, хтось Хтось вірить, знаєш як колись Нільса Бора застигли за тим, що він підкову прибивав. Йому казали, Нільс, ви ж не вірите. Він сказав: ну, кажуть, що допомагає навіть тим, хто не вірить. Так що я не думаю, що я щось на те сказав. У мене є тест, такий, яким я закінчую зазвичай програму, і я попрошу тебе відповісти. Тут два, два варіанти відповіді обирати можна одну. Отже, кіт чи пес? Пес. Птах чи риба? Птах. Риба чи м'ясо? Риба. Їсти чи не їсти? <хи> їсти. Їсти чи пити? Що важливіше? Пити. Пити чи не пити алкоголь? Пити. Курити чи не курити тютюн? Важко сказати, але я зараз не курю, пусть буду не курити. Ніч чи день? День все ж таки. Різнокольорове чи чорнобіле? Монохромне. Ну, важко сказати, ну нехай буде все ж таки різнокольорове. Писати на папері чи комп'ютер? Е, ну, очевидно, що я пишу на комп'ютері, але все ж таки на папері краще. Книга чи кіно? Ой, як важко, як важко. Ну, ну все ж таки книга вона в весною. Книга на папері чи з інтернету? Знаєш, я, це протиріччя, бо я люблю на папері, а читаю з інтернету. Аудіокнига чи книга? Е, все ж таки книга. Кіно чи мульт, Мульт, правда? Кіно. Інстаграм чи Фейсбук? Фейсбук. Е, ip зв'язок чи телефон? Е, IP зв'язок. Інтернет чи телевізор? Я і те, і те люблю. Ну, інтернет, скажімо. Е, телевізор чи радіо? Телевізор. Реп чи рок? Рок. Реп чи поп музика? Реп. Класична музика чи інша? Класична. Музика чи тиша? ой це у часі. Раніше я без музики не малював, а зараз я не можу слухати. я Зараз тиша. Слово чи тиша? Тиша. Цивільні чи військові? Ну, часи такі, що військові. Америка чи Європа? Ну ти питання задаєш. Європа нехай буде. Азія чи Африка? Е -е, нехай буде Азія. Перемога чи домовленість? Перемога. Одне питання до Володимира Олександровича Зеленського. Я не знаю. Це теж питання. Я розумію. Я не знаю. Знаєш, це мені нагадує питання, які задавали там в книжці Ільфа і Петрова. Чому нема в продажу слівочної алії ні Єврії Львів? Побажання. Ну і побажання президента України. Перемоги, як і всьому нашому народові. Сьогодні в гостях в мене Матвій Вайсберг, київський художник. Я... Винайшов такий термін Київ міста. Це означає е, ну, містер, містер цього міста і Київ як містер серед е, інших міст, схожих на нього. Ти той, кому я з радістю дам такий значок, в мене є. Я спеціально, ну, Саша Фідоренко, покійний київський архітектор, mm -hmm. розробив цей малюнок. Я вважаю, це. Твором мистецтва. І в мене останнє питання до тебе. Хто для тебе вартий такого значка? Окрім тебе? Кого б ти назвав містером цього міста? Містером цього міста. Ух, важко сказати. Одного. Одного. Важко сказати. Ну, не знаю. Ну хочеться бути якимось. Ну ти питання задаєш, Толік. Я не знаю. Хто у нас хто у нас такий символ міста? Я не знаю. Важко сказати. Ну, дав б своєму сину, знаєш. Бо він бо він так любить Київ, я, мені здається, як, як ніхто. Навіть більше, ніж я може бути. Дякую тобі, Матвій, що ти. Знайшов час і прийшов сьогодні на Київ Фен. Дякую тобі, Толі, що ти мене запросив. Ласкаво просимо до світу. Не темрявий. До світу, де править любов, партнерство і єдність. Ласкаво просимо у світ діджея Толі. Стороннім вхід заборонено. Підпис Толя. Зрозуміли? зрозумілий так, це воно Анатолія тична програма. Місячні трамбони на Київ 98FM. Година розмов із киянами за походженням. Та духом із Анатолієм Вехсклярським. що вівторка о 20.00.